Олег Кучеровський мешкає у будинку номер 44, що на вулиці Хоткевича. Каже, що будівництво на місці автостоянки є неможливим. Чотири під'їзди 12-поверхового будинку повністю будується на 10 комунікаціях. Ми звернулися в лютому місяці до голови міськради. Теж зверненням, що неможливо це ж побудувати. Отримали відповідь, що управління архітектури дозволу на розроблення документації проєктної і на забудову не давало. Вчора зранку на ділянці почала працювати техніка, розповідає мешканка Хуткевича Ірина Шоваринська. Невідомі люди проводили замір території, забили кілочки і буквально в кілька хвилин вже з технікою щось копали. Мешканці вийшли до них, познайомилися, нам так і не представились. Ми не знаємо, хто це був. Люди не представились, ми викликали інспекцію з благоустрою, ми викликали патрульну поліцію. Відповідно, так само їм не надали жодних документів, жодних дозволів, після чого вже після візиту патрульної поліції ці невідомі люди швидко розвернулись, забрали техніку, покинули територію. За словами Ірини Шоваринської, сьогодні мешканці проситимуть владу взяти на себе відповідальність за незаконні дії, що почалися на місці автостоянки. Спочатку до мешканців вийшов перший заступник міського голови Микола Вітенко. Він сказав, що про конфлікт щодо цієї ділянки у міській раді знають. Станом на зараз, як таких дозвільних документів ні на підготовчі роботи, ні на будь-які інші забудівника немає. Він вчора пробував, я так розумію, що щось там траншеї робити, ставити паркани. Наразі ці роботи зупинені. Я телефонною розмовою спілкувався з ними, вони запевнили, що до врегулювання всіх спірних моментів, тобто ці роботи будуть припинені і земельна ділянка буде приведена до того стану, якого. Також Микола Вітенко сказав, що ділянка таки належить міській асоціації учасників АТО. Проте зараз вони змінили будівельну компанію, що виступає головним підрядником робіт. Станом на 16:35 міський голова на прийом не прийшов. Нагадаю, що жителі мікрорайону Каскад 12 червня вийшли на протест. Вони вимагали не будувати багатоповерхівку для учасників АТО на місці автостоянки, що на вулиці Хуткевича, 44 у Івано-Франківську. На тому місці вони хочуть облаштувати сквер чи дорогу. Голова міської асоціації учасників АТО Василь Андрієв у телефонній розмові нам повідомив, що зараз асоціація не має відношення до ділянки на вулиці Хуткевича. 12-поверхівку для атовців будувати там не планують. 14 червня директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик повідомив, що жодних дозволів на будівництво немає. Згідно з детальним планом території, там не буде будинку із 12 поверхами. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати.